Урок патріотичного виховання відбувся в Вознесенському професійному аграрному ліцеї. Однак форма проведення була незвичною. Участь брали всі учні, там побувала і наша знімальна група. Викладачі школи вихідного дня відвідали Вознесенський професійний аграрний ліцей. Тут навчали рукопашному бою та козацьким традиціям. На фасаді ліцею – меморіальна дошка загиблим землякам. Перша частина зустрічі, що умовно називається «Запитання-відповіді», присвячена подіям в АТО. Тут перед підлітками виступають учасники бойових дій. Молодь слухає уважно, розповідають про перебування на передовій, бойову дружбу. Сьогодні поряд з розповідями про історію нашої держави – це патріотичне виховання на власному прикладі, вважають учасники зустрічі. Як би там не було, а нашою молоддю маємо займатися саме ми. Дітей найбільше цікавить, коли ця війна закінчиться. Вони дивлячись в очі, вони конкретно про це запитують. Нашим воїнам на передовій адресовані і дитячі побажання. У вигляді малюнків та саморобних листівок їх готують учасники школи вихідного дня. Сьогодні вони малюють, а так ми робимо і коробки з ними, це ангелочки, це якісь такі символічні, такі патріотичні з ними речі, які вони потім, ми ці речі передаємо в зону АТО для підтримки хлопців, щоб наша молодь розуміла, що підтримка – це головне для зараз, на даний час. Тут можна побачити і побажання миру, і слова підтримки тим, хто воює за нас на сході країни. Наступним етапом стала демонстрація іншої професії, не менш героїчної, ніж військові – це рятувальники. У спортивному залі ліцею всі бажаючі могли приміряти костюми хімічного та радіаційного захисту, оглянути спорядження рятувальників. Мы приехали в Вознесенск с такой миссией, чтобы донести до детей те проблемы о чрезвычайных ситуациях, чтобы они в любых ситуациях могли принимать те действия и не растеряться. А на дворі майстер-клас давали справжні пожежні 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Вознесенськ. Вони не тільки розповіли про пожежний автомобіль, а й дали можливість загасити умовне загоряння. Бажаючи потримати пожежний рукав були. Хлопці і дівчата також дізнались про історію козацького бойового мистецтва та самі спробували в дії бойові прийоми та зброю козаків. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.